Конфигуд. Конфигуд. Гаджеты тут. Привіт, Україно! Мене звати Хайтам, я Султанат Оман. Мені 25 років. Голос країни – це моя велика мрія. На моїй батьківщині немає такої масштабної сцени, де можна було б показати свій талант. Я передивився багато виступів учасників «Голосу» з усього світу. Але от український голос вразив мене найбільше. Я відчув, що українські пісні дуже схожі з арабськими, адже в першу чергу вони співаються із душею. Я вірю, що саме в Україні знайду свого слухача, і зараз зроблю все для цього. Там сейчас беды, наверное, от испуга уже. Да вон він стоїть, я його бачу. Ти трясется? Його бачиш? А вон. Хоп. Ну, удачі тобі. А, чому так страшно? Это слишком. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقال سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقال سنين ولا غيرك في بالي حبيبي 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 يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين حبيبي حبيبي Добро пожаловать. Привет. Ви говорите англійською? Моя рідна мова арабська, але можу англійською. Звідки ви? I'm from, я з Султанат Оману. Оман? Оман? Нічого собі. Wow. Nice. Yeah. Чому ви вирішили приїхати до України? Watching, я дивився деякі випуски «Голос України» в інтернеті, і мені дуже сподобалося. Тож я сказав собі, що маю бути тут. Я відчув щось подібне. Я дуже люблю Україну, і в цьому ми з тобою схожі. Так, коли я приїхав до України, мене зустріли з люб'ю і повагою. Я не відчуваю, що я в іншій країні. Я немов вдома тут. Дякую, «Голос України».
Розкажіть вашу історію, як ви почали співати? Я не вчився вокалу, адже в моїй країні немає спеціалізованих музичних шкіл. Я співаю багатьма мовами, але в основному англійською та хінді. Ми познайомилися з ним в Індії на болівудському шоу, казав, він виграв. Тепер в житті нашого героя буде не тільки Болівуд, но й кіностудія Довженка. А заспівайте для нас мовою хінді, акапелли. Добре. Це дуже стара пісня. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Зіндегі мера гана. Ме тера є дивана. Зіндегі мера гана. Ме тера є дивана. Sing with me. I am a disco dancer. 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 Thank you. It's so Це прекрасно. У вас дуже красивий голос. Кожного літа я їздив відпочивати у село до бабусі з дідусем. І кожних вихідних ми дивилися індійське кіно. Це була така традиція. І коли я почув зараз цю пісню, мурахи шкірою побігли. Я немов знову став маленьким хлопчиком. Дякую вам за це. Ви вже в проєкті, але просто зараз вам потрібно обрати між двома тренерами. В мене є запитання. Чи знайомі ви з творчістю цих двох тренерів? Так. Це Потап і Дан Балан. А я говорив, я известен там в Індії, в арабських странах. Ми з тобою известны там, Потап, да? Він зможе співати, наприклад, «Несе Галя воду»? Научить. Я вже намагаюся вчити українську мову. О, я також. Ми можемо ходити до одного вчителя, до Тіни. Ми можемо зробити щось типу українсько-арабського міксу. Так, ми можемо зробити багато дивовижного разом. Мені подобається ваш голос і ваша особистість. Ви шалено талановиті. Запрошую до моєї команди. Дуже дякую. Тож, час зробити вибір. Я чув ваші пісні. Вони такі сучасні. Мені дуже сподобалися. І відеокліпи мені ваші до душі. То беріть мене. You have a chance to choose it. Wow. Okay. Давайте, це не так вже й складно. Давай робити магію разом. Напевно, я оберу. Дана Балан. Yeah! Yeah! Я дуже щасливий. Ти справжній талант. Успіхів на проєкті. Вітаємо нашого друга Дана Балана. Дуже цікаво буде побачити вас знову. От вона, нова зірка. Клас. Дан, у тебе крута команда збирається. Ми тебе вітаємо. Це була жорстка бійка, чоловіче. Ну, програв. Таке буває. Таке буває. Така інтересна команда збирається, ребята. Вау. От ти Дан, от ти Балан, от ти забаланил, понимаєш, ти Дан его. Я пам'ятаю всі фільми «Танцуй, танцуй», «Танцор диско». Ти знаєш, які фільми? Ні? Ти що, після цього цілий місяць вся деревня пела «I am a disco dancer». «I am a disco dancer». Джимми. А ты сейчас спела? Да. Играй. Нет. So happy for you.